Ну що ж, друзі, нагадаю, минулого разу ми з вами почали говорити про молитву. Хто пам'ятає це? Ми говорили, і я вірю, що це було підбадьорення. Можливо, хтось з вас, ви побачили молитву або важливість молитви з іншого боку. Сьогодні я хочу продовжити з того ж самого місця списання, але трохи хочу сьогодні говорити під іншим кутом. Я хочу дати сьогодні практичні моменти, тому що, знаєте, дуже люблю, коли ми з вами не просто говоримо про щось. Я дуже люблю, коли в церкві ми не просто обговорюємо такі, знаєте, важливі духовні теми, а потім виходимо і продовжуємо жити своїм звичайним життям. Я не вірю, що таке можливо. Ну, чесно кажучи, я не вірю, що так має бути. Я вірю, що кожна проповідь, вона має торкаючись нашого серця, вона має змінювати, вона має впливати на нас, на наше ставлення до чогось, вона має впливати на наше розуміння або усвідомлення життя, нас самих, світу, що нас оточує. Проповідь має впливати на життя християнина. Хтось хоче сказати на це амінь? Я кажу на це величезний амінь. Тому, друзі, ви знаєте, є багато подій. Сьогодні увага всього світу, якщо ви так обізнана людина, ви знаєте, що сьогодні увага всього світу, вона привернена до України. Так чи ні? Сьогодні весь світ, він спостерігає за тим, що відбувається. Хто з вас читає новини, ви знаєте також, що сьогодні також увага світу, вона привернена до Ізраїля. Хтось там каже, в новинах пише, що наступні там 24 або 48 годин має відбутися військове вторгнення або військове протистояння Ірану і Ізраїля. Друзі, щоб ви просто розуміли або усвідомлювали себе, військова міць Ірану, вона не менша, ніж військова міць Ізраїлю. Вони дуже довго готувалися до цього, вони дуже довго протистояли. Це сьогоднішнє, сьогодення, друзі, нашого світу. І це буде конфлікт, якщо він відбудеться, це буде не менш такий впливовий на весь світ конфлікт. Тобто увага всього світу, увага всієї землі зараз, всього людства, вона прикута до цих конфліктів, бо вони впливають на майбутнє. Так чи ні? Але, хочу вам сказати чесно, якщо так відверто говорити, був в історії людства ще один момент, коли не просто, можливо, навіть людство це не усвідомило, можливо, людство навіть не відреагувало на цю подію, але була одна подія, на яку реагував навіть Всесвіт. Я хочу вам сказати, друзі, навіть увесь Всесвіт відреагував на те, що відбувалося одного разу. І саме про це я б хотів сьогодні поговорити з кожним із вас. Тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Година, коли завмирає Всесвіт. Хто з вас, друзі, читав, можливо, або бачили там, я не знаю, фільм «Страсті Христові», якщо ви бачили, або чули, або читали в Біблії. Пам'ятаєте, що відбулося, скажіть, будь ласка, коли Христос на хресті сказав всі слова «звершилось»? Що відбулося в тієї миті? Біблія говорить нам, що відбувся величезний потужний землетрус. Відбувся цей потужний землетрус. Ми читаємо, що стало на годину, майже на годину, або на якийсь час темрява взійшла на світло, на весь Всесвіт. Друзі, це було на те, що відбулося на хресті, момент самої смерті Христа, він був дуже потужним. І я хочу сказати, на це, слухайте, відреагувало людство. Але цьому передувало одна година, друзі, коли людство, воно зневажило, я не хочу сказати навіть зневажило, воно не помітило тієї години. От на превеликий жаль, ми не зрозуміли, ми не усвідомили, що відбулося саме тієї години. І знаєте, коли це відбувалося? Це відбувалося, година ця була в Гефсиманському саду. Коли Христос своїми учнями прийшов в Гефсиманський сад. Минулої проповіді ми трохи торкнулися того, але сьогодні хочу прочитати, друзі, ці слова. Давайте відкриємо з вами Євангеліє від Матвія, 26 розділ, з 40 по 44 вірш ми будемо читати. «І вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали». Бачите, людство не реагувало на це. Людство не помічало. Щось відбувається, але людство спить. Хочу сказати, на превеликий жаль, друзі, нічого не змінилося за 2000 років. Майже нічого і не змінилося. Так само інколи ми спимо. Ми просто не реагуємо на те, що відбувається. Так от, і промовив Петрові, отак, ви не змогли однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьори, бо дух, але немічне тіло. Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І прийшовши, знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І залишивши їх, знов пішов. І помолився втретє те саме слово промовивши.
Ви знаєте, друзі, на що я звернув увагу? Попильнувати одну годину. В цій годину, друзі, в цю годину відбувалися найважливіші речі. В цю годину або, от послухайте, скажіть мені, будь ласка, що відбулося б, яким було наше сьогодення, теперішній час, якщо б Ісус Христос тієї години, Він сказав, Господи, я все розумію, але я не можу. Я відмовляюсь. Хто може сказати плюс-мінус, що відбувалося б сьогодні? Я хочу вам сказати прості слова. Сьогодні, якби ви, наприклад, можливо б, схотіли бути серед народу Божого, і ви, наприклад, зробили щось погане, вас би просто вбили камнями. Якби ви б хотіли змінити своє життя, ви б молилися, але ви б не отримували відповіді, бо, скоріш за все, ви б зверталися до якогось Перуна, або Дождьбога, і ще когось. Ви б зверталися до якоїсь дерев'яхи, яка не відповідає взагалі. Друзі, якби вам було сьогодні сумно на серці, якби ми сьогодні знаходились з вами посеред тих подій, що сьогодні вони наповнюють нашу країну, наприклад, хочу вам сказати, вам була б не було б до кого звертатися. Ви знаєте, є багато людей, які кажуть, де Бог, я до нього звертаюся, але він мені не відповідає. Я хочу вам сказати, щоб зрозуміти, де сьогодні знаходиться Бог, достатньо взяти його, прибрати просто на 5 хвилин з вашого життя. І ви одразу все розумієте, де він був. Просто ви зрозумієте, де він був. Я, знаєте, хочу сказати так, приблизно, можливо, це не дуже таке гарне, не дуже слушне порівняння, але, наприклад, коли вам, кому з вас ремонтували зуби? Щось робили з зубами. Було таке? Що роблять, якщо там заглиблюються в зуб? Що перед цим роблять? Анестезію. І знаєте, ви відчуваєте, що хтось там колупається, хтось щось робить, там лікар щось робить з вашим зубом, але ви не відчуваєте болі. Так само, друзі, хочу сказати, сьогодні Господь Духом Своїм Святим, коли Він присутній на цій землі, сьогодні відбувається багато чого навколо нас, але ми не відчуваємо болі і суму. Хтось каже, ні, я відчуваю біль. Ні, друзі, ви не відчуваєте біль. Тому що якщо б прибрали Духа Святого, то та межа, той рівень болі, який би ви відчули, ви б одразу зрозуміли, що таке пекло. Просто одразу б зрозуміли. Сьогодні, коли вам дуже боляче, що ви робите? Хтось плаче. Хтось, я не знаю, шукає когось поспілкуватися з ким. В кінці кінців ми звертаємось до Бога. Так чи ні? І Господь якось він вгамовує цю біль, він торкається серця, правда? Приберіть Бога, друзі. Просто приберіть Бога, і ви побачите, що відбудеться. Так от, друзі, тієї миті, тієї години відбувалася найважливіша подія всього людства. Але людство що робило в цей час? Спало. Просто люди спали, друзі. Вони не зрозуміли, що відбувається. Але я хочу сказати, у Бога завжди є підбадьорення. Я хочу сказати, що сьогодні та сама подія, друзі, значніші події, вони відбуваються і сьогодні. Вони можуть відбуватися кожного дня в твоєму житті також. І знаєте, що це за подія? Як вона називається? Це твоя молитовна година, твоя щоденна зустріч із Богом. Нічого. Проблема в тому, що, друзі, ми не розуміємо, ми не усвідомлюємо до кінця важливість такої події, як молитва. Ми просто, для нас, ще раз кажу, як для учнів. Скажіть, будь ласка, учні, вони розуміли, вони усвідомлювали, що відбувається поруч із ними? Ні, тому вони спали. Бачите, він каже, я б хотів, вони спали, він каже, я б хотів, щоб ви цю годину попильнували зі мною. Далі ми читаємо, він прийшов, а вони знов сплять, і він пішов знову молитися, а вони знову сплять. Друзі, сон, про який тут ведеться, це є сон, це не значить, що ми сьогодні буквально спимо, ні. Це стан, коли ти не розумієш, це стан, коли ти не усвідомлюєш, коли ти не реагуєш, коли ти не приймаєш всю глибину того, що відбувається навколо тебе. Ось що таке сон. Сьогодні я хочу вам сказати, друзі, багато людей, вони тільки прокидаються, коли щось бахне, вони так, щось відбувається навколо в моєму житті. Тільки тоді вони прокидаються. Або коли щось торкається їх життя, тільки тоді вони починають прокидатися. Ви знаєте, друзі, скільки є у нас свідчень, коли ми їздимо до військових, я знаю, що ці люди, вони ніколи б не вернулися б до Бога, або не зверталися до Нього, якби ж то не обставини їх життя, в яких вони побачили, що слухай, о, стоп, так Бог мені треба.
Тільки тоді їхні очі відкриваються, тільки тоді вони прокидаються, і вони починають усвідомлювати, що їм потрібен Бог. Так само я хочу сказати, друзі, в ту годину, коли Христос молився, люди спали, і ми сьогодні спимо, але Всесвіт реагував на ту годину. Я хочу вам прочитати, друзі, що саме відбувається, давайте ми з вами прочитаємо, що відбувається кожної години, коли або Христос, або ми звертаємось до Нього. Що відбувається під час твоєї молитовної години? Давайте, друзі, прочитаємо об'явлення, книга об'явлень, 8 розділ з 3 по 5 вірші. Це про молитву. І прийшов другий ангел, та й став перед жертовником із золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом Божим. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки янгола перед Бога. І янгол кадильницю взяв і наповнив його огнем з жертовника та кинув на землю. І зчинилися громи, і грукотіння, і блискавці та трясіння землі. Друзі, це механіка, отак скажу вам, це механіка молитви. Це те, що відбувається, коли моляться святі. Це те, що відбувається на небесах, друзі, коли ми з вами починаємо молитися, коли ти заходиш в свою таємну молитовну кімнату, коли ти відокремлюєш себе від своєї там марноти, суєти, від цього ти відокремлюєш себе, і ти звертаєшся до Бога, саме це починає відбуватися. І це відбувається кожного дня. Друзі, оце відбувалося в ту годину, коли Христос молився. А Петро і всі учні, решта учнів, вони що робили? Спали. Сьогодні, друзі, коли хтось молиться, відбувається це. А коли ти спиш, цього не відбувається. Які три важливі речі, друзі? Я хочу звернути вашу увагу. Дивіться. Жертовник був перед чим? Перед престолом. І здійнявся дим від руки янгела перед Бога. Друзі, по-перше, саме важливе, що відбувається в духовному світі, коли ти молишся? Молитва завжди привертає увагу Бога, бо вона відбувається перед Ним. Вона відбувається перед Його престолом. Він не може цього не бачити. Молитва, коли ти її здійснюєш, вона одночасно, ну, одномоментно з тим, як ти молишся, молитва твоя, якщо ти є дитя Боже, твоя молитва привертає увагу Бога, бо вона відбувається, вона піднімається перед Його престолом. Знаєте, інколи буває так, у нас Артурчик, він такий, ну, той ще веселун, інколи він щось хоче тобі сказати. І буває, знаєш, так, ти, наприклад, я з дружиною щось розмовляю, але він дуже потребує, щоб ти зараз його вислухав. Знаєте, що він робить? Він підходить до тебе отак от і починає робити перед твоїми очима. Хто розуміє? Знає, про що я говорю. Діти, вони інколи так роблять. Так я хочу сказати, друзі, коли ти молишся, твоя молитва перед престолом робить отак. І вона привертає увагу Бога. Скажіть мені, будь ласка, якщо ти не молишся, Бог не звертає уваги. І не тому, що він тебе не любить, а тому, що немає молитви. Скажіть, будь ласка, що було, що є перед престолом? Є жертовник, який янгол наповнює чим? Скажіть, будь ласка, чим наповнює? Молитвами святих. А якщо немає молитов, нема чим наповнювати. Хто пам'ятає, він казав, Христос колись, ну, повчав своїх учнів, він сказав, не маєте, тому що... Тобто, ви не маєте, тому що немає молитов. Тому що немає цього звернення. Якщо його немає, то і відповіді немає. Немає запиту, немає відповіді. Немає молитви, немає відповіді. Друзі, скажіть, будь ласка, чи отримав Христос в Гефсиманському саду відповідь? Так, знаєте чому? Тому що Бог поставив на паузу увесь Всесвіт. І ми бачимо, хто мені нагадає, чим закінчилася молитва Христа? Біблія говорить нам, що і з'явився янгол Господній. І що робив? Підкріплював його. Христос отримав відповідь, друзі. Увесь Всесвіт став на паузу, щоб той янгол, він прийшов до Христа в ту саму мить, коли він звертався до нього. Тому, друзі, в духовному світі, коли ти молишся, коли відбувається оця твоя молитовна година, щоденна, постійна молитовна година з Богом, перша, Бог звертає увагу. Він, це привертає його увагу. Це для нього як аромат. Це для нього, друзі, наче фіміам. В іншому місці з Біблії ми читаємо фіміам, який є образом молитов святих.
Тіміам, який здіймається з цього жертовника, друзі, це є молитви святих. Якщо молитв немає, немає фіміаму, ти не звертаєш увагу. Хто не знає, фіміам – це дуже пахуча, дуже добра, пахуча речовина, яка ти не можеш її пройти повз неї, вона завжди привертає увагу. В Америці, я пам'ятаєш, там є один магазин, і ти йдеш, будьте здорові, слава Богу. І знаєте, друзі, в Америці є такий мол, величезний торговельний центр, і ти йдеш так, і завжди, ти такий, о, і ти знаєш, завжди ти знаєш вже цей аромат, ти знаєш, о, тут є цей магазин. Там є один магазин, в них є особливий аромат, і цей аромат, це тільки для цього магазину. Знаєте, що вони навіть виробляють? В них є такий, як це називається, спрей, освіжувач повітря. Вони особливо замовляють з цим ароматом, він ніде не продається, вони роблять тільки для своїх магазинів. Якось, я пам'ятаю, ми з дружиною навіть прийшли, і пам'ятаєш, ми питали, а можна десь у вас купити оцей освіжувач повітря? Вони кажуть, ні, ми не пройдемо. Ми його робимо для того, щоб він використовувався в наших магазинах. Так само, друзі, молитва – це є фіміам, який привертає увагу Бога. Це перше. Друге, друзі, Христос промовляє своє слово. Завжди, слухайте, завжди, коли є молитва, Бог дає відповідь. Якщо його увага, вона привернута, є відповідь. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви молитесь по Слову Божому, слово, згідно якого ви молитесь, що воно автоматично, чим воно автоматично є для молитви, яку ви промовляєте? Відповідь. Це є відповідь, це є гарантія, це є відповідь того, ми молимось згідно слова, тому що слово і є відповідь. Тобто, кожного разу, як ти отримуєш слово, згідно якого ти молишся, ти автоматично промовляєш відповідь на свою молитву. Христос промовляє своє слово. А третє, друзі, Дух Святий починає рухатись. Дивіться, що відбулося. Кинув на землю. Скажіть, будь ласка, що сьогодні, яким чином сьогодні Бог присутній на землі? Духом Святим. Біблія говорить нам, що сьогодні третя особистість Бога, Дух Святий, він є на цій землі. Він кинув на землю і зчинилися громи, гуркотіння, блискавки та трясіння землі. Це є, друзі, прояв Духа Святого. Дух Святий починає рухатись, коли люди моляться. Коли люди не моляться, Дух Святий спочиває. Він є, він поруч, він присутній. Він ніколи не полишає, не покидає, але він просто спочиває. Чому? Тому що немає молитви. Просто тому, що немає молитви. Я б хотів, щоб кожен з нас, друзі, ми усвідомили оце місце з Біблії. Ще раз кажу, коли ти молишся, оці три прості речі, вони відбуваються. Але є одна річ, яку ми маємо для цього зрозуміти. Давайте відкриємо, будь ласка, Євангеліє від Луки, 18 розділ, 1 вірш. І він, тобто Ісус, розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди, і не занепадати духом. Друзі, Христос, у мене таке просте питання. Навіщо Христос розповідав цю притчу? Для чого? Дуже просте запитання. Скажіть ще раз, ви слухаєте мене уважно? Я можу на російській, якщо треба сказати це. Не треба? Я можу просто, можливо, просто ви ж не реагуєте. Ще раз питання. Навіщо Христос, слухайте уважно, розказав їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Навіщо? Навіщо? Щоб вони молились. Друзі, щоб те, про що ми тільки що читали, про що ми говорили, що це привертає увагу Бога, що Христос промовляє слово, що Дух Святий рухається, щоб це відбувалося на землі. Скажіть мені, будь ласка, чи не потребує сьогодні стан нашої країни молитв? Чи не потребуємо ми сьогодні уваги Бога? Чи не потребуємо ми сьогодні слова Господнього на цю ситуацію? Чи не потребуємо ми сьогодні руха Духа Святого, друзі? Чому тоді ми бачимо так не дуже багато? Хочу вам сказати, друзі, тому що ми багато християн сьогодні, ми спимо. Ми спимо. Ти скажеш, ні, я не сплю, я прокидаюся о 6-й. Ти прокидаєшся о 6-й. Знаєте, я вчора дивився, буквально вчора дивився, одна жіночка десь там, або, я не знаю, в Інстаграмі чи десь, відео, вона каже, знаєте, що роблять багато, більшість українців сьогодні, прокидаючись зранку, хто знає? Вони відкривають телефон і починають читати, що відбулося, де там новини і так далі, тому подібне. Друзі, це є сон.
Тому що кожного разу, коли тобі здається, що ти відкриваєш очі, і ти поринаєш у новини, і тобі здається, що ти прокинувся, я хочу сказати, ні, ти саме починаєш спати. Ти саме починаєш спати. Я хочу вам навести дуже простий приклад. Хтось з вас колись бачив сни, які дійсно потім ви розуміли, що це Господь давав вам той сон? Бувало? У кого бувало таке? Бувало, так? Слава Богу. А тепер в мене дуже просте і слушне запитання. А ви ніколи не замислювались, чому Господь, йому доводиться все частіше проговорювати через сни? І чому взагалі Господь говорить з людиною, своїми дітьми через сни? Це останній рубіж. Це остання можливість. Тому що ти, коли ти в цьому світі, ти ж не чуєш його. Ти не відчуваєш, ти не розумієш, ти не чуєш, ти не хочеш, твої вуха закриті марнотою, яка тебе оточує. І єдина можливість до тебе достучатися, це коли ти заснув, це коли твоя свідомість спить, а підсвідомість, хоча б вона реагує якимось чином на Бога. Це єдина можливість до Бога, Бога достучатися до людини. Ось чому багато людей, вони отримують інколи оці, почувши або побачивши ці сни, потім вони прокидаються. О, треба, да, дійсно, треба. Та тобі багато разів це говорив Бог. Він говорив тобі на проповіді, він говорив тобі через слово, він говорив тобі Духом Святим через свідоцтво внутрішнє, але ти не чув його. Ти не розумів його, ти не хотів відчувати це. Дух Святий торкався. Хто з вас колись говорив? Ну, Дух Святий ж багато разів мені про це говорив, але я ж не реагував. Було таке у вас? Друзі, тому що спите. Тому що спимо. Якщо ти дійсно молишся, якщо ти дійсно проводиш цю годину, хочу сказати, Бог в цю годину молитовну, він зупиняє рух Всесвіту навколо тебе. Він зупиняє для того, щоб ти міг молитись, для того, щоб відбувалося те, що має відбутися, те, що він хоче. Хто мені нагадає, що відбулося тієї миті, коли ізраїльський народ, він воював з ворогами, і Мойсей почав молитися, а Аарон, вони підтримували його руки. Хто нагадає, що відбулося? Ні. Сонце, друзі, воно зупинилося, щоб в них була змога перемогти ворога. Бог зупиняє, друзі, в той час, коли... Що робив Мойсей? Навіщо він підняв руки? Що він робив? Фізичні вправи? Раз, два, три, чотири, закінчили вправу. Друзі, він молився, ви розумієте це? Коли людина молиться, Всесвіт завмирає. Чому ми сьогодні не бачимо цього? Хочу вам сказати, послухайте мене уважно. І це зараз, друзі, не мій голосний якась промова. Я можу сказати це тихо, але я хочу кричати про це. Ми дуже міцно спимо. І, на жаль, ми прокидаємось лише тоді, коли нас щось клюне в голову. Тільки тоді, коли ми щось втрачаємо, ми вдруг раптом. Давайте молитися! А чому ти лише тоді кажеш, давайте молитися? Знаєте, в мене багато віруючих друзів, які, знаєте, мені пишуть інколи, я сміюсь з цього, звичайно, але вони пишуть, пастор Андрій, треба молитися, ви що, не розумієте, що треба молитися, давайте ставати на молитву. Я пишу, ну, я, в принципі, там, вже давненько, майже 30 років стою на молитві. Ви знаєте, що відбувається? Я кажу, окей. Тобто ви кажете, що те, що відбувається зараз, воно якимось чином відрізняється від тих проблем, які в нас були 10 років тому? Чи 10 років тому не треба було молитися? Зараз треба молитися! Послухайте, якщо ви усвідомлюєте, що відбувається в духовному світі, будете молитися кожного дня. Що робили учні, коли, друзі, ще раз кажу, скажіть мені, будь ласка, те, що відбувалося тієї молитовної години в Гефсиманському саду, це було важливо чи ні для історії? Чому учні спали? Оце проблема, друзі, багатьох християн. Ми спимо. І ще раз кажу, ми прокидаємось лише тоді, коли щось трапляється особисто в нас. І оце є проблема. Ось чому Христос, він розповів їм притчу, що треба молитися, коли? Пастор, зараз проблема біля Авдіївки. Треба особливу молитву підняти усіх. Чому?
Ну чому, скажіть, будь ласка, ну чому, ну чим це відрізняється від того, що було вчора? Хочу сказати вам, що в цей момент ця людина усвідомлює, що вчора вона не молилася. А зараз це є проблема, яка її дуже сильно лякає і спонукає почати молитися, почати робити те, що вона не робила вчора. До неї дійшло. Скажіть мені, будь ласка, коли у вас проходять проблеми, дійсно виклики, що ви починаєте робити одразу? А раніше ви що робили? Ну, ви ж розумієте, друзі, якщо ти молишся, то нічого не має змінюватись. А якщо ти не молився, то ти... Я пам'ятаю, хто, ну, я, в мене якось було, давно-давно, у нас були ще нічні молитви. І я навчався ще в інституті тоді. І після нічної молитви в суботу в нас були пари. І як, ну, як назло, хтось ставив першою парою в суботу філософію. Щоб ви розуміли, після нічної молитви з 11 до 6, до там, пів 6, ти, до 6 години ранку ти молишся, і ти потім приходиш, що о 9:30 починається перша пара філософія. 2 години. І я пам'ятаю, знаєте, так сидиш з відкритими очима. Я нічого не пам'ятаю, про що вони говорять. Я не був там, бо за 5 хвилин, пу, все. І знаєте, як було впізнати, це було так цікаво, в нас була шапка, зимова особливо, зимова шапка, і на зимовій шапці була кокарда. І ти лягаєш так, коли спати, там тебе тут штовхнули, коли вчитель на тебе звертає увагу, ти прокидаєшся такий, я не спав. А він каже, ні, спав, чому? Тому що тебе тут кокарда. На лобі отак просто вона відтис від тієї кокарди. Ти спав! Друзі, так само ми. Ми спимо, але треба сьогодні прокинутись. Скажіть зі мною, прокинься. А тепер скажіть це собі. Прокинься. Друзі, він каже, що треба молитися завжди і ніколи не занепадати духом. І так, друзі, цю істину Христос намагався відкрити. А що ж саме має відбуватися? Що ж має відбуватися в цю годину? Я написав так, друзі, це молитовна формула. Слухайте уважно зараз, бо я знаю, що є багато сьогодні християн, які я молюсь. Чому? Знаєте, ну, він, там, хтось є відтарабанив на інших язиках, там, відтарабанив годиною. Ну, це непогано, але, друзі, це не є молитва. Ну, чесно кажучи, це не є формула молитви. Це не є твоя молитовна формула. Це не є та молитва, в якій ти будеш завжди, ти будеш, ну, прориватися вперед. Це не є та молитовна формула. Я хочу вам дати ті речі, які мають відбуватися під час цієї години. Я пам'ятаю, як перше, як прийняв для себе таке рішення, я кажу, я буду молитися 1 годину. Якщо хтось молився, пам'ятаєте, от перший раз, якщо ви згадаєте це, я пам'ятаю, я прийняв рішення, я буду молитися годину, але, чесно кажучи, я не розумів, що я буду робити цю годину. Бо ця година, вона тягнеться, неначе вічність. Ти не розумієш, що робити. Ви знаєте, є багато християн, які моляться не більше, ніж 5 хвилин, чесно кажучи. І вони ніколи не моляться більше, ніж 5 хвилин, бо вони не знають, що робити. Ну, 5 хвилин ти помолився, наче всі свої проблеми протараторив. Ну все? А що ще там може відбуватися? Я хочу дати вам, друзі, 7 простих підказок. 7, якщо... Да, 7. 7 простих підказок. Можна, будь ласка, вивести на екран? 7 простих речей, друзі, які мають відбуватися. Перше, що має відбуватися? Твоя молитва має починатися з несамовитої хвали та прославлення. Послухайте, друзі, якщо ви приходите в церкву, там, коли закінчується прославлення, десь о 12, ну, підтягнемось до 12-ї, після 12-ї підтягнусь. Друзі, це є проблема. Твоя молитва має починатися завжди з хвали і прославлення Бога. Якщо немає цього, друзі, в тебе проблема. Ти ніколи, послухайте уважно, ніколи ти не дістанешся до святого святих. Знаєте, є таке просте, дуже просте розуміння. Ну, тобто, для того, щоб це зрозуміти, є такий простий приклад. Хто пам'ятає, була скинія Господня. Вона складалася з трьох складових. Перше, це був зовнішній двір. Далі було, це було святе місце, і далі це було святе святих. Так от, зовнішній двір – це було місце, коли люди приходили з чим? Хто мені скаже? Вони приходили з жертвою. Тобто, а Біблія говорить нам, принеси мені жертву чого? Хвали.
Друзі, хвала, несамовита хвала – це є твоя жертва, з якою ти приходиш до Бога. Ми звикли, ви знаєте, ми такі незалежні люди, ми стали прозахідні люди, ми незалежні, ми заходимо, а мені можна в будь-який кабінет заходити? Ні, в кабінет до Бога, до Його престола твоя молитва без хвали не піднімається, друзі. Повітряна кулька не надута. Ти маєш надути чим? Хвалою. Несамовита хвала. Послухайте, друзі, прославлення – це не музикальна пауза в служінні. Це не розважальна частина служіння, розумієте? Прославлення, якщо ти дійсно в цьому прославленні, ти там є, прославлення, воно торкається твого серця, воно зриває з твого серця все, що там було скаменілим. Хто колись відчував дійсно силу прославлення і хвали, друзі? Я знаю, що це таке. Я хочу вам сказати, якщо твоя молитва, вона в ній відсутня, несамовита хвала, твоя молитва завжди буде така. Так, Господи, амінь. І ти потім кажеш, а чого це я такий, щось воно не працює якось. Вона має бути несамовитою. Знаєте, мене запитують, а чого ми так громко молимось? А ви моліться тихо. Моліться, я ж не проти. А я буду молитися громко. А потім ми будемо бачити різницю. І отут вже запитання знову ви будете задавати. А я їх не буду задавати. Друзі, що робити? З чого починається молитва? Починає з хвали. Що робити? Включаєш YouTube, вмикаєш YouTube, вмикаєш плейліст прославлення нашого і пішов. Слав Бога, співай! Співай йому! О, ви знаєте, в мене сьогодні тут болить. Співай. Тому що співати ніщо не заважає тому, щоб ти міг співати. А в мене губи не шевеляться. Не рухаються. А ніхто тобі не заважає про себе співати навіть. Але починай з прославлення. Починай прославляти Бога. Друга річ, яка має відбуватися в цю годину молитовну, це глибока подяка за кожну участь Бога в твоїй долі. Прочитайте, друзі, є два псалми, які ми читаємо. Там написано, «Ібо Бог зробив те-те-те, бо навіки милість Його. Бог зробив оте, навіки милість Його. Бог переміг тих, навіки милість Його. Бог зробив те». Мені здається, знаєте, хтось записував собі такі нотатки, щоб не забути все, що Бог зробив. Так я хочу сказати вам сьогодні, друзі, треба нагадати собі інколи, що Бог зробив в твоєму житті. Треба нагадати собі, пастор, ви знаєте, в моєму житті сьогодні відбувається те. Подивіться на людей. Я хочу сказати, тих, хто не славить Бога несамовито, тих, хто забуває дякувати, вони завжди отакі. Амінь. Хто дивився мультик «Рататуй»? Хто пам'ятає момент, там був такий критик, ресторанний критик, і коли він спробував рататуй від того мишки, криси, не знаю якого, він спробував від щура того. Пам'ятаєте, він тільки отак взяв його, тільки він його спробував, він такий, і він згадав все, що було, коли було в його дитинстві. Пам'ятаєте, йому той смак нагадав смак дитинства, нагадав смак, як його бабуся готувала той рататуй. Він одразу опинився там. Я хочу сказати, друзі, якщо ти невдячний Богові, якщо ти забуваєш його в молитовній кімнаті, слухайте уважно, кожного дня дякувати за все, що відбулося, одного дня ти будеш як той, подивіться той мультфільм, і ти будеш як той ресторанний критик, отакий. А чому вони всі хлопають руками? А я вважаю, що Богу все одно. Чи Бог дійсно, що треба підпригнути для нього, підстрибнути? Послухайте, йому не треба твої стрибки. Вони тобі насамперед треба. Тому що якщо ти дійсно розумієш, що Бог зробив в твоєму житті, ти не можеш стояти на місці. Знаєте, мені, чесно кажучи, мені крається серце, коли я бачу людей, які були, ви здихали від своїх там хвороб, залежності. Бог вас звільнив, і ти знаєш, стоїть такий він на прославленні. Тобі що, нагадати? Знову тебе туди відправити? В клінічну смерть, коли ти від передозу здихав. Тобі треба знову тебе туди помістити на 3 хвилини, щоб ти зрозумів, що таке життя. Ви знаєте, в моїй теології сьогодні глибока подяка за кожну участь Бога в твоїй долі. Скажіть, будь ласка, якщо згадати кожну з цих подяк, скільки можна молитися? Ну, пастор, ну,
навіщо згадувати, Господь мене з цього всього звільнив. Слухайте, якщо ти перестанеш згадувати, дякувати Богу, від чого він тебе звільнив, він тебе знову, він знову допустить такі обставини, щоб ти знову цього торкнувся, щоб ти знову був вдячним. Воно тобі треба. Ні, я не хочу. Третє. Щиросерде поклоніння. О, сьогодні ми хлопали у долоні під час поклоніння. Я не знаю, як ви, я хотів цього робити. Я стою в цей час, я стою перед престолом Божим. От ось він переді мною. Я перед ним. Я на місці того жертовника, чесно кажучи, в цей момент. Я не знаю, мені хотілося сказати, знаєте, я не буду говорити, що це пророче слово, але мені здалося, що в цей час я відчував, як мільярди голосів, вони співають разом із нами ці пісні. Там будь прославлений ти. Які слова там? Будь прославлений ти. Ну я не знаю, як ви, я відчував. Я співаю ці слова, а воно в мене зсередини отак, от, знаєте, все вивертає тебе. Перевертає, і ти в цей час ти відчуваєш просто хочеться кричати. Я інколи, знаєте, чесно кажучи, я інколи не знаю, як це буде українською, як буде свистіти. Ну, свистю. Чесно кажучи, я знаєте чому? Тому що я розумію, що якщо я почну зараз кричати, люди не зрозуміють. І мій голос він не витримає цього. А коли ти свистиш, хоча б ти голос збережеш. Але я хочу кричати в цю мить, друзі, тому що всередині все вивертається, в тебе все вивертається, тому що в цю мить ти розумієш, ти усвідомлюєш, ось ми, поруч, ось ми, все, нікого більше немає. Тільки він, я і він, і все. Я не розумію людей, які приходять до церкви після поклоніння. Я вас не розумію. Я просто вас не розумію. Ви спите, ви цього не, ви цього не усвідомлюєте. Ви в летаргічному сні виходите отак. Виходите з широко закритими очима. Я вас не розумію, що ви робите. Ну що зранку такого має статися, щоб ти пропускав поклоніння? Я хочу сказати, це відбувається тому, що в тебе немає цього поклоніння кожен день. Його немає. Тому в Гефсиманському саду, якби ти був із Христом, ти б так само... Ну отак було б, мабуть. Друзі, щиросерде поклоніння. Не отаке. Поклоніння – це мить, коли тебе немає. Вибачте, абонент недоступний. Для людей. Але ти зараз на зв'язку із Богом. У кого є дві сімки в телефоні? Є дві сімки у вас? Коли вам дзвонять по одній лінії, а ви по іншій розмовляєте, що відбувається? Абонент зараз недоступний. Друзі, ось, ти маєш бути, твоя сімка зараз із Богом. Молитва – це коли сімка використовується та, яка з Богом, а для решти світу ти недоступний. Ось, що таке поклоніння, друзі. Щиросерде поклоніння. Бо після цього має відбуватися наступне, четверте. Палке відкриття твого серця в Дусі Святому, що вбирає в себе усього тебе. Друзі, найважливіше, що має відбуватися в молитві, ти маєш втрачати себе. Тобто ти маєш в цю момент сказати, де я? Ну вибачте, всі дорослі, якщо ви одружені, я вибачаюсь, але коли ви вночі із своєю дружиною, і вам хтось дзвонить у цей час, ви що, відповідаєте? Ну ви ж не відповідаєте в цю мить, вибачте. Друзі, ти маєш втрачати самого себе, тобто це має бути палке. Для цього, друзі, Господь, він придумав, він вигадав молитву, він дав нам такий дар, як говоріння на інших мовах. Тобто говоріння ангельськими, явольськими мовами, коли ти промовляєш те, чого ти сам навіть не розумієш, те, чого ти чуєш, і ти такий, а що це таке? До речі, якщо у вас сьогодні в цьому проблеми, ви не вмієте, ви не знаєте як, ви не можете ще, Дух Святий ще не торкнувся, ви не молитесь іними мовами, друзі, підійдіть до пастора Світлани, наприкінці вона помолиться, будете молитись. Я пам'ятаю, як вперше я почав молитися на іних мовах, ти молишся, це все, тобі нічого більше не треба. А якщо цього не відбувається, ти спиш. Далі, п'яте. Заступництва за негаразди та виклики сьогодення, які як відгук твого серця. Я хочу вам сказати, друзі, зараз почуйте мене, прості слова. Ви знаєте, чому так сьогодні небагато людей, вони займаються або переймаються проблемами суспільства? Сказати вам чесно,
в них ніколи, вони ніколи не доходять до цієї п'ятої стадії в молитві. Бо коли ти доходиш до цієї стадії, слухайте уважно. А скажіть мені, будь ласка, до цієї п'ятої стадії, де були твої молитви за свої потреби? Її ще не було. Бо найперше, що відбудеться, якщо ти дійсно приходиш до Бога в молитві, найперше, Господь відкриває тобі своє серце. І ти починаєш розуміти, від чого болить його серце. Що болить його серцю. Ти починаєш молитися за це. Це стає частиною твого життя. Я хочу вам сказати, друзі, сьогодні багато християн, вибачте, але їм абсолютно фіолетово те, що відбувається навколо. Абсолютно їх це не торкається. Бо в них оця п'ята стадія ніколи не відбувається. Що таке заступництво? Це коли ти починаєш молитися не за себе, а ти починаєш молитися за людину, яка майже тобі невідома або маловідома, але ти починаєш молитися навіть більше, ніж за самого себе. Ось цей момент. І це не тому, що ти пастор, або лідер домашньої групи, або чийсь наставник. Ні, це відбувається тому, що ти є дитя Боже. Тому що ти торкнувся його серця. Тому що коли ти торкаєшся його серця, він відкриває своє серце тобі. Якщо дитина Божа, дитя Боже, воно не торкається серця Бога, воно починає одного дня, така дитина Божа, вона починає говорити, не рухайте мене. Що ви до мене докопалися? Що ви не постійно колись намагаєте засунути? Щось зробити? Це проблема, друзі. Тільки тоді, коли ти торкаєшся серця Бога в молитві, коли тобі стає це свідомо, коли ти розумієш це стає твоєю проблемою. Слухайте, в цю мить проблеми Бога перестають бути його проблемами, але вони стають твоїми проблемами. А твої проблеми, ти навіть про них не згадуєш, тому що в цю мить Господь забирає ці проблеми, і вони стають його проблемами. Тобі не треба навіть про це піклуватись. Хвилюватись навіть не треба. Шоста. Щира подяка, як реакція твоєї віри. На що щира подяка? За що? Я ще нічого не просив у Бога. За що я дякую? За те, про що я тільки що молився. За заступництво. Я дякую за Україну. Я дякую за Збройні Сили. Я дякую сьогодні за людей. Я дякую за те, що Господь відповідає на їх проблеми. Я дякую, що Він сьогодні змінює цю країну. Я дякую, що Він сьогодні допомагає людям. І це є прояв моєї віри. Ось за що я дякую. В цю мить, друзі, тобі більш нічого взагалі не треба. Є одна книжка, я не пам'ятаю точно, зараз подивлюсь. Я рекомендував би вам прочитати її, бо мені здається, що вона не є поганою, вона є, зараз я прочитаю. Це, зараз. Є одна книжка. Вибачте мене, зараз за, ого, от, о. Це з життя Святої Терези Авільської. Святої Терези Авільської. Я просто прочитаю вам зараз одну, цитату прочитаю. Наприклад, ось що вона пише про молитву. Втіха, солодкість, захоплення. Тепер, після молитви, вони незрівняно більші від тих, що супроводжували попередню молитву. Вода благодаті піднімається прямо до уст душі. Її так багато, що душа перебуває в сум'ятті. Вона лише може бажати насолоджуватись більше і більше, довше і довше цією найвищою славою. У мене немає інших слів, щоб описати це або пояснити. Душа не знає, говорити їй, чи зберігати мовчання, сміятися чи плакати. Ця молитва є славним безглуздям, небесним божевіллям, в якому осягається справжня мудрість. І для душі це найбільший чудовий шлях насолоди. Друзі, хто може сказати, промовити такі слова? Лише та людина, яка туди доходила. Інакше для тебе це я за тебе радий. І все. Давайте я ще прочитаю, що вона пише. Коли молитва закінчувалася, іноді я перебувала настільки у нестямі, що не знала, перебуваю я в стані сну, чи блаженства, яке я відчуваю, виходить від мене. Я зрозуміла, що в цей час я сильно плачу. Мої сльози лилися так рясно, що здавалося, їх може пролити тільки небесна хмара. Це не було сном. Так було зі мною і на самому початку, коли вони скоро зникали. Душа була сповнена такою відвагою, що якби її розірвали на частини заради Бога, в цьому полягала б її велика втіха. Найбільше бажання. Друзі, нам не вистачає цих слів сьогодні.
Нам не вистачає цього. Хто хоче сказати на це амінь? Нам не вистачає сьогодні. Кожному християнину, я кажу нам, не церкві, кожному християнину не вистачає цього. Друзі, ми точно знаємо, скільки буде 2 плюс 2. Ми точно знаємо, як зробити це або з ким домовитись про це. Ми точно знаємо, де вирішується це. Ми точно знаємо, як оце, оце. Ми все це знаємо. Але без оцього, друзі, все це марнота. Його немає. Так, я розумію, що ми люди. Знаєте, чесно кажучи, я дуже відвертий. У мене іноді буває, зранку ти помолився, потім буває так, знаєте, що щось таке бах, і все зруйнувалося. Чесно кажучи, мені це дуже не подобається тоді. Бо в цей час я відчуваю, що щось зламалося всередині, і тобі хочеться на все плюнути, вибачте, і хочеться знову повертатися туди, і знову там знайти те. І це, да, в мене таке буває теж. І ти відчуваєш, це розпач, це, ну, чесно кажучи, це навіть роздратування інколи буває. Тобі, тому що тобі хочеться повернутися там, де ти розмовляв, там, де ніхто не сперечається, там, де просто є ти і він і ти, і все. Хто розуміє, про що я зараз говорю? Друзі, це молитва. Це має відбуватися в твоїй молитві. І сьома, остання. Молитва за якісь потреби. Хочу наголосити, за якісь. Можливо, в тебе сьогодні є багато потреб. І сьогодні їх є. Але на останньому місці ти розумієш інколи, чому я кажу за якісь, з того списку, який в тебе був потреб, можливо, навіть жодна з цих пунктів, тих потреб, можливо, жоден він перестає бути важним. Ти просто хочеш сказати, ну і Господи, амінь. І все. Друзі, коли молитва от така, скажіть мені, будь ласка, чи може це бути молитовною годиною? В декого це може бути навіть молитовні 2 години. Але я хочу сказати, якщо в тебе є така щира і палка молитва, в цей час Всесвіт стає на паузу. Світ навколо тебе, він не зупиниться. Я для вас записав одну річ таку, ну, дуже важливу, яка в мене на серці було. Про це. Якщо світ навколо тебе не ставатиме на цю паузу, він затягуватиме тебе щомиті виром повсякдення і марноти. Якщо світ, ти маєш ставити світ на паузу. Ти маєш ставити світ на паузу. Інакше він тебе ніколи не поставить на паузу. Інакше він просто поставить на паузу твоє життя. Знаєте, скільки сьогодні людей, друзі, які працювали там 40-50 років свого життя, а потім, коли вони озираються, ну, озираються туди, позаду себе, вони кажуть, а я й не жив. Я хочу сказати, якщо ти дійсно хочеш відчувати кожен день, якщо ти хочеш, щоб Господь навчив тебе зчислювати, злічати роки твого життя, я хочу тобі сказати, кожного дня в тебе має бути така молитва. Тоді жоден день він проходить повз тебе. Він не проходитиме повз тебе. Ти кожен день розумітимеш, що відбулося в твоєму житті. Хто ти? Де ти був? Що відбувалося? Ти будеш дякувати. Тобі є за що дякувати. В тебе є оце усвідомлення. Послухайте, я зараз не говорю про якесь, знаєте, рожеве християнство. Я хочу сказати, у вас будуть дні, коли ви будете ненавидіти самого себе навіть. Тому що, можливо, ви не молилися, або, можливо, у вас були проблеми, можливо, були якісь виклики, з якими ви не справились. Скажіть, будь ласка, чи є тут такі люди, в кого кожен день, ви знаєте, він такий прям, ну, аж памперси не треба. Знаєте, я завжди, цей приклад, я колись Дух Святий мені навів цей приклад. Є дитинка, хто пам'ятає оці, тільки народжується дитя, чим воно пахне? Да, молочко таке, солодкий, да, солодкий смак, аромат. А потім йому стає 3-4 місяці, ви починаєте прикорм. І коли він так робить, весь всесвіт навколо починається відчувати, правда? Я хочу вам сказати, друзі, кожен день в житті щирого християнина, в ньому є час, коли треба міняти памперси. І вони дуже смердять. В житті кожного з нас, кожного дня є памперси, які смердять. Якщо вам здається, або ви намагаєтесь уявити собі, або ви намагаєтесь видати своє християнське життя, а в мене все класно. Знаєте, ну, що ви як та фея, яка наступає на там загиблі якісь рослинки, і вони починають зростати знову. Ну, ви брешете просто. Ну, ви чисто брехун, вибачте мене. Тому що в житті кожного з нас є памперси. І ці памперси смердять. Але коли ти приходиш з цим памперсом смердючим в присутність Божу і виходиш з неї, слухайте уважно, ти знову починаєш пахнути молочком. Ти знову починаєш пахнути молочком. І не тому, що ти класний,
А тому що Господь в цей час, Він робить те, що Він може зробити. Він має робити це. Послухайте, душі кожного з нас нам потрібна молитва. Нам потрібен цей час, коли всесвіт стає на паузу навколо нас. Тому, друзі, оця молитовна формула твоєї години з Богом, це те, що відкриває двері усьому Царству Небесному в тобі і запалює вогонь Духа Святого ще більше і більше в тобі, в твоєму серці. Я хочу дати вам, друзі, зараз два навести наприкінці, хочу навести два вислова видатних людей. І це, до речі, це були люди молитви. Перше, це вислів матері Терези. Молитва відкриває серце, щоб воно стало здатним вмістити Бога. Просіть, і ваше серце стане досить великим, щоб прийняти Господа і зберегти його в собі. Скажіть, будь ласка, друзі, якщо молитва, твоя молитва, вона ще лише є молитва про твої потреби, що вона вмістить? Вона вміщує лише тебе самого, і все. Але коли отак ти молишся в свою молитовну годину, твоє серце стає, воно стає настільки широким, що воно вміщує в себе самого Бога. І тоді в твоєму серці буде багато Бога і дуже мало тебе самого. Чи не цього потребуємо ми сьогодні? Друга молитва, друзі, це молитва Аврелія Августін. Це один був з перших таких сподвіжників християнства. Ми молимось не для того, щоб сказати Богу, що Він має зробити, а щоб Бог нам сказав, що ми повинні зробити. Слухайте, це для мене це такі, знаєте, топ молитви, топ визначення молитви. Молитва дійсно була молитвою, коли ти, виходячи з молитви, розумієш, що тобі треба робити. Не ти розказав Богу, що йому, що він має зробити для тебе, а він зміг донести до тебе, що ти маєш зробити для нього. В цю мить, друзі, я хочу сказати, це означає, що ти одночасно, одномоментно, ти і спустився на глибини присутності Божої, і ти піднявся на вершини присутності Божої. Вся велич Бога, вона входить в твоє серце в цю мить. Хтось хоче сказати на це амінь? Друзі, зрозумійте. Давайте ми з вами зрозуміємо. Ще раз, можна тему проповіді, будь ласка? Тему проповіді. Я хочу сказати, друзі, кожному з нас, година, коли завмирає Всесвіт. Ще раз кажу, людство навколо тебе, воно буде рухатись. У мене для вас дуже, можливо, є прикра новина. Просто зараз, якщо ви хочете, зараз, уявіть собі, що раптом сьогодні вас не стало. Скажіть, будь ласка, що завтра відбуватиметься з вашою родиною? Хочете, я скажу? Вони прокинуться вранці, поснідають. Так, згадають про вас. Потім сходять до туалету. Потім, можливо, ще раз згадають про вас. Потім підуть, зроблять те, що треба зробити, про похорона. Потім пообідають. Потім поспілкуються. Потім повечеряють. Потім вас похоронять. Зранку прокинуться. Знову поснідують. Знову поспілкуються. За 2 роки вони майже не будуть згадувати про вас. Послухайте, вам не має бути діла до того, що відбувається навколо вас, якщо спочатку ви не зупинили під час тієї молитовної години Всесвіт, не поставили його на паузу. Лише тоді, друзі, повертаючись в цей світ, ви розумієте, що в ньому важливе, а що взагалі не має сенсу і не має значення. Якось я пам'ятаю, один хлопець, Дмитрій Васильович пам'ятає, якось ми були ще в Атласі, і там був один охоронець. І він відійшов до нього, там у нас церква, служіння була, і він підходить до Дмитрія Васильовича, каже, хто у вас пастор, мені треба з ним поспілкуватися. Ну, Дмитрій Васильович, окей, думаю, може там треба йому щось про Бога пояснити. Я кажу, да, давай зустрінемось. Я приходжу раніше, пам'ятаєш нашу ту розмову? Я приходжу раніше, приїжджаю раніше, кажу, давай зустрінемось. Він заходить, і він починає, знаєте, з таким глибинною задоволенням, я б сказав так. Він починає говорити, в мене для вас є пропозиція. Якщо ви увійдете у цей бізнес, і вся ваша громада увійде в цей бізнес, ви розумієте, скільки у вас буде грошей? Ну, про мене. А я не розумію, про що він говорить. Ну, це не означає, що мені не треба гроші. Але він, ви знаєте, він з таким глибинним, як це сказати, самоудовлетворенням. Це для нього все.
і він мені все це промовляє. Я думаю, що він обурився того дня, тому що я не зрозумів його потуги. Тобто його меседж до мене не дійшов трохи, вибачте. Не оцінив. Я не оцінив величезну величі тієї милості, яку він промовив до мене в ту мить, коли він сказав: ти знаєш, скільки в тебе буде грошей кожного місяця на початку? Я кажу: мені не цікаво. Просто розпач. Ну, я його розтоптав в ту мить, друзі. Ну, я нічого не казав такого, пам'ятаєш? Ну, просто. І він не розуміє, що далі говорити. А я не розумію, про що нам говорити. Я кажу: ну, знаєте, така неловка пауза. Я кажу: ну, окей, ну, розмовляю. І він, а він, знаєте, він вже все, його здуло. Він починає розказувати схему бінарну якусь. Отримання прибутку, я такий сижу. А він розповідає, а я сиджу. Навіщо тобі цей асфальт? Ну, він до мені розповідає. Я бачу, знаєте, з кожною миттю, з кожною хвилиною, як він все розказує мені, я бачу, що він менш і менш зацікавлений в цьому, бо я взагалі не зацікавлений в тому, що він говорить. Бо мені це не цікаво. Ще раз кажу, це не означає, що не треба гроші. Але вони, отак оце мені не треба. Воно інакшим шляхом має приходити. Знаєте, наприкінці, якби він мені сказав: ти знаєш, що після всього цього ти зможеш ще поїхати в Трускавець? Безкоштовно! Я б сказав: взагалі не цікаво. Вибач, але взагалі не цікаво. Розумієте, люди, якщо ти дійсно молишся, то воно тобі, ну, воно інше. Ну, хто розуміє, про що я говорю зараз? Друзі, ми маємо навчитися молитися. Ми маємо навчитися молитися. Саме про це намагався сказати Христос, коли він прийшов до учнів. Він сказав: чи не могли б ви зі мною бути той час, ту годину? Якби ж то ви могли, ви б зрозуміли, що відбувається зараз. Давайте зараз кожен закриємо очі, друзі. Поговоріть про себе з Богом зараз. Я думаю, розумію, відчуваю, що кожному з нас зараз треба про щось поговорити з самим собою, можливо, навіть не з Богом. Навіть з самим собою, можливо, треба поговорити. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі, Боже. Ми дійсно вдячні Тобі, Господь, за те, що сьогодні Ти говориш в наші серця. Ти говориш про молитву, Ти говориш про якийсь вогонь. Господь, і можливо сьогодні хтось, з нас, Господи, ми вже й забули, що це таке. Але, Господи, я вірю, що сьогодні, якщо Ти говориш дорогоцінним Духом Твоїм Святим, я вірю, що Ти сьогодні хочеш, Господь, Ти хочеш оживити все це. Ти хочеш знову, Господь, все це в житті і в серці кожного з нас оживити. Я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, Ти сьогодні торкайся серця мого. Торкайся мого серця. Нехай знову, Господь, нехай зажигається той вогонь. Нехай знову запалиться той вогонь. Господь, вогонь в присутності Твоєї, вогонь відчуття, вогонь усвідомлення, розуміння, вогонь, Господь, зустрічі тієї з Тобою, Господи. Я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, нехай молитва з цього служіння, Господи, молитва, вона припинить бути, вона перестане бути просто проводженням времени, часу. Але це буде, Господь, життям, це буде диханням життя кожного з нас. Господи, я прошу Тебе, нехай збиття Твого серця, вона під час молитви стає биттям серця кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа, Господи, нехай життя Твоє, Боже, воно зажигається, запалюється всередині кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа, ми вдячні Тобі, Боже, ми дякуємо, що Ти сьогодні це робиш. Алілуя, слава Тобі, Господь, слава, велич, Господь, і вся хвала Тобі. Боже, нехай сьогодні весь всесвіт, він стає на паузу, коли Ти зустрічаєшся із серцем кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Господу, друзі.